Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада. Політика.UA» продовжує наш ефір, і ми будемо обговорювати питання економічної політики, законодавчі ініціативи. Гостем нашого ефірного включення є народний депутат України, який представляє Комітет з питань економічного розвитку, і є представником фракції «Слуга народу» Богдан Кицак. Зараз з нами на зв'язку скайпом. Пане Богдане, рада вітати вас у нашому ефірі. Взаємно, доброго ранку. Отже, президент Володимир Зеленський ініціює проведення позачергового засідання на кінець серпня, 25 серпня, аби внести зміни до держбюджету. Мова йде про підвищення мінімальної зарплати до 5 тисяч гривень. Як ви оцінюєте таку ініціативу? Адже дехто з економістів говорить про те, що така ідея може сприяти тому, що більшість представників малого та середнього бізнесу можуть піти у тінь. І навіть скорочувати своїх працівників. Прошу. Давайте більш системно подивимося на дане питання. Так, абсолютно є така ініціатива президента. Він дав доручення Кабінету міністрів, а конкретно Міністерству фінансів, знайти джерела фінансування для такої ініціативи. І давайте подивимося, більш конкретно розберемо. Тобто, перша проблематика, яка постає перед нами, це звідки візьмуть кошти на таку ініціативу. І Міністерство фінансів заявило, і ми знаємо, що Юлія Ковалєв із Офісу Президента також підтвердила цю інформацію, що ніби за рахунок економії обслуговування державного боргу, оскільки Україна вже виплатила більшу суму своїх державних зобов'язань на цей рік, і за рахунок цієї економії можна буде покривати це питання. Інший блок, який нам потрібно знати, це скільки це буде коштувати для державного бюджету. І ми знаємо, що близько 20-25% із всієї суми працюючих це якраз і є державні службовці, або там, де держава виступає ключовим гарантом і фінансово буде оплачувати це підняття. Тому для держави це не буде настільки дорого коштувати. Однак. Є побоювання і ризики, які ви першочергово озвучили, які стосуються того, що для бізнесу це буде ризик збільшення тиску через більший розмір єдиного соціального внеску, оскільки він прямо корелюється від тієї цифри, ну, тобто від мінімальної заробітної плати. Я думаю, що це питання буде вирішуватися через зменшення ЄСВ. Я думаю, що також ця ініціатива буде запропонована на розгляд Верховної Ради, оскільки зараз підняття є несуттєвим, фактично 4723 гривень. Тобто на 300 гривень, да, десь? Але із 1 січня, коли там вже буде сума в 6 тисяч гривень, це вже є доволі суттєво. І тут потрібно знаходити консенсус між бізнесом, який буде на собі тягнути леву частину цих фінансових зобов'язань, і між ось податковим ось цим навантаженням. Я думаю, ми будемо працювати в напрямі зменшення просто ЄСВ. А ця ініціатива з 1 січня 6 тисяч гривень буде закладатися вже у проект бюджету на наступний рік? На наступний рік, так. Да. А якщо... Ми зараз ми працюємо шляхом змін до держбюджету на 2020 рік, а це вже буде закладено на 2021. Пане Богдане, а стосовно ЄСВ зменшення розміру, це буде питання згодом, чи ці питання, от, власне, збільшення мінімалки і зменшення ЄСВ мають розглядатися, ну, скажімо так, відразу? Я думаю, це буде згодом. Я думаю, це буде згодом, оскільки зараз ми не встигнемо так швидко його опрацювати і внести ці зміни. А оскільки це є несуттєве підняття, фактично там в 300 гривень, то наразі, я думаю, ми ці 3 місяці до 1 січня якби пройдемо і побачимо, в якій кількості є все потрібно зменшувати. І я думаю, буде вже напрацьовано механізми, яким чином знайти ось цей компроміс. Тобто питання ЄСВ ще залишається відкритим. От, власне, наскільки, на яку суму зменшити ЄСВ? На який відсоток? Ой, дивіться, тут потрібно, щоб Міністерство фінансів давало свої розрахунки і щоб ми проводили кореляцію, наскільки ось податкове збільшення навантаження у вигляді, наприклад, зараз 4723 гривні, а буде з 1 січня 6 тисяч гривень, ось 1300 гривень, яким чином, скільки потрібно, там на процент, на 2, на 1,5 чи на більше, для того, щоб ми розуміли, що
якраз підприємства є основними наповнювачами бюджету України через податок там на фізичні особи і так далі. Тому ми не повинні своїми ініціативами, які є із свого боку в значній мірі соціалістичними, так, тому що це якби забезпечення соціальної гарантії і турботи з боку держави відносно людей. Що ми не повинні це бути в збиток нашій економіці і нашим підприємцям. От тут потрібен розумний баланс. Стосовно української економіки, відчуваємо сьогодні глибоке падіння, і до кінця року може скласти навіть на рівні 8,2% ВВП. Це такі прогнози Міжнародного валютного фонду. От, власне, що робити в цій ситуації, і як це може позначитися на подальшій співпраці з Міжнародним валютним фондом, адже перший транш допомоги фінансової ми отримали, от коли можна очікувати другий транш? Дивіться, тут Міністерство економіки трішки переглянуло курс падіння і зменшило десь до 6% за наслідками 2020 року. Ну, у нас є дані МВФ, в них там трішки інші більше, дані. Так. Не дають трішки більше, але знову ж таки, давайте все робити у порівнянні. Ось, наприклад, якщо ми візьмемо за перший квартал і світові економіки падіння, так, тому що ж пандемія і карантинні обмеження, вони не тільки України торкнулися, але і всього світу. То, наприклад, в Іспанії це 18,5% падіння, у Франції 14%, Італія 12%, Німеччина 10,1%, і навіть така величезна економіка, як США на 9,5% падіння. І якщо, наприклад, порівнювати ці економіки з українською, то для них це більш є потужний удар, оскільки об'єм їхньої економіки, він є набагато суттєвіший, їхній внутрішній ринок є набагато більшим, і їхні підприємства із зовнішнім ринком є більш взаємопов'язані. Тому, я думаю, для України буде порівняно менший удар, якщо ми беремо з іншими державами, да? Ми ж не є якісь особливо на якомусь окремому острові, так? Що порівняно з іншими державами, для нас це, звичайно, є вагомий удар, однак ми будемо набагато швидше виходити із кризи, я думаю. А от, власне, стосовно макроекономічних прогнозів на наступний рік, адже уже, якщо я не помиляюся, у вересні уряд має напрацювати, подати до Верховної Ради 15 вересня проєкт бюджету на наступний рік. От, власне, ініціатива така вже ухвалена, що макроекономічні показники готуються урядом на 3 роки. Як ви оцінюєте от такі макроекономічні прогнози? Це абсолютно правильно. Так повинно підхід до планування варто було напрацьовувати і запроваджувати набагато раніше, тому що, знову ж таки, якщо ми живемо лише одним роком, то надзвичайно важко ловити ось ці цикли економічного розвитку, падіння і розвитку. Тому ось цей трирічний підхід, він є надзвичайно правильним, і таким чином ми можемо більш оптимально спланувати наші економічні показники, економічний рік, ріст і такі індикатори, наприклад, як безробіття, такі як ріст ВВП, валові регіональні продукти і так далі. Тобто це більш гнучкий підхід до планування, який буде запропоновано ось в цьому бюджеті. А з приводу економічної осені, от, власне, деякі експерти говорять про те, що складною буде ця осінь. Що ви думаєте з цього приводу? Чи є підстави? Ну, от, наприклад, зважаючи на карантин, який пережила українська економіка, і на продовження коронавірусної COVID-19 у світі, ми бачимо, вже почалася друга хвиля. Чого очікувати нам? Плюс піднімається ціна на газ, піднялася з 1 серпня. І, власне, кажуть про те, що ціни на житлово-комунальні послуги будуть зростати далі, оскільки ми наближаємося до нового опалювального сезону. Я розумію, якщо ми будемо жити категоріями і думати кажуть, то це не зовсім наші підхід. Так? Нам потрібно спиратися на факти, цифри і якусь доказову базу, що буде і чи, що не буде. Якщо ми говоримо, наприклад, за ринок газу, то ми знаємо, що з 1 серпня запроваджено новий ринок газу, де є не один постачальник, а є зараз зареєстровано 772 постачальники, які на рівних умовах конкурують між собою і конкурують за клієнтів. Тобто кінцевий споживач може вибирати на конкретно взятій області серед декількох постачальників
за більш вигідною ціною. Тому для кінцевого споживача якраз ціна за газ буде варіюватися і має бути нижчою, ніж є зараз. Це одна класична формула ринку газу, але ми спілкувалися в нашому ефірі з Олексієм Кучеренком. Він каже, що не працює, тобто ринок газу без ринку, по суті, тут в Україні. А по суті, Нафтогаз є монополістом і залишається. Дивіться, ринок запроваджений у нас 1 серпня, однак ще механізми, його діяльність, яким чином його закупляти і так далі, тут ми знову бачимо цей інформаційний геп, тобто населення не зовсім, не до кінця ознайомлено, яким чином він буде працювати, яким чином підключатися, змінювати свого постачальника і так далі. Тому, я думаю, ми за декілька місяців опрацюємо цей механізм, донесемо до населення, і ми вже побачимо в дії цей ефективний механізм, який, ну, до цього йшли 5 років, з 2015 року почали говорити про це і поступово запроваджувати. Ну, по суті, з 17-го року запроваджено цей закон, і досі ми його втілюємо у життя. Втілюємо в життя, і це одна із вимог Міжнародного валютного фонду щодо отримання траншу в 5 мільярдів в кредитної лінії. Ми його реалізували і будемо зараз відточувати для того, щоб він працював. Це Міністерство енергетики. Пане Богдане, я вас запитала за власне економічну осінь, чого очікувати. Адже чи дійсно це так, підтвердіть чи спростуйте, от власне борги держбюджету збільшуються і на сьогодні вони досягли майже 300 мільярдів гривень, до кінця року це може бути 400 мільярдів. Це дійсно так? Питання щодо дефіциту, так, він може зростати, і знову ж таки, як це буде впливати на економічну ситуацію в країні, цей дефіцит? На економічну, я думаю, економічна ситуація буде стабільною, тут я буду висловлювати такий стриманий оптимізм, знову ж таки, якщо брати в порівнянні з іншими країнами, наприклад, в тому самому, в тих самих Сполучених Штатах Америки, там 17% дефіцит бюджету. Знову ж таки, якщо брати їхні суми і порівнюючи з нашими, то це просто навіть не варто і ставити в порівняння. Це є абсолютно нормально якраз в період кризи, особливо викликано і загострено цією пандемією, карантинними обмеженнями. І починаючи з 2021 року, ми будемо поступово цей дефіцит скорочувати. Так, для цього потрібно здійснювати певні гнучкі кроки для того, щоб такої ситуації не було. Ну, до цього прагнуть всі країни, і Україна буде не виключена. Хоча у нас золотовалютний резерв на сьогодні найбільший, найвищий за останні періоди часу. Тому така у нас подушка така є безпечна, яку можна буде використати у випадку чого. Краще, хай вона максимально буде довго, її потрібно поступово накопичувати для того, щоб якщо будуть якісь прямо апокаліптичні ситуації, то тоді можна вже доставати ось цей наш джокер, скажімо так. Але краще його на потім залишити. Зараз нема таких чутких ситуацій або підстав для того, щоб говорити. Пане Богдане, багато українців сьогодні хвилює ситуація із гривнею. Ну, ми бачимо, що останній період вона падала, знижувалася. На сьогодні вона трошечки стабілізувалася, зафіксувалася. Чого очікувати далі? Чи вийдемо ми в цей коридор, закладений у бюджеті на цей рік 29 з копійками до кінця року? Які прогнози можливі? До 29 гривень я не думаю, що ми дійдемо, однак він буде плаваючий, і це буде залежати від зовнішньоекономічних чинників. Зараз ми знаємо, що період збору врожаю і надзвичайно насиченою починається торгівля по продажу агропродукції за кордон. Знову ж таки, це буде свідчити про надходження валютної виручки на території України, і це також може вплинути на коливання курсу, але я думаю, між буде плавати 27-28 гривень. Тобто до 29 навряд чи ми підемо. До цього немає підстав, щоб українська гривня настільки ослабла. Я вас почула. Володимир Зеленський, президент України, підписав закон про гральний бізнес. Щоправда, от власне і самі депутати, і експерти говорять, що певні колізії з правками виникли. І власне з цих колізій уже НАЗК направило президентові листа, в якому висловили свої застереження щодо проведення азартних ігор, а саме про те, що цей документ спрямований на зменшення
зменшення корупції. Він містить корупційні ризики і фактично не може бути реалізований, оскільки його положення суперечить одне одному. От, на вашу думку, як виправити ці колізії, чи можна запустити цей ринок? І от ми з вами починали розмову стосовно позачергового засідання 25 серпня, можливо, це питання також буде розглянуто вже під час найближчого позачергового засідання. Наскільки швидко потрібно виправляти ці колізії? Я думаю, ну, всі прекрасно пам'ятають ці дні, коли ми велику кількість правок розглядали, і наші колеги по парламенту використовували цей поправочний план для того, щоб збити правки, які гармонізували цей закон, який був представлений на розгляд Верховної Ради України. Думаю, ми просто законодавчими змінами просто його поправимо і зробимо, повернемо його в ту версію, яка була запропонована на друге читання. Тому що ті баги або ті колапси, які можуть виникати зараз, тобто неузгодженості технічні, вони не дадуть можливості цьому закону запрацювати так, як він повинен працювати, для того, щоб детінізувати цей ринок і для того, щоб він запрацював так, як в цивілізованих країнах світу, і щоб почати говорити про збільшення надходжень до бюджету за рахунок цього виду бізнесу. Пане Богдане, наскільки я зрозуміла, якщо закон вже підписано, коли він вступає в дію? От з моменту підписання чи є якийсь певний перехідний період? Тобто потрібно створити цю всю систему і запустити її, так? Ну, ми знаємо, що вже регулятор починає розглядати ліцензії, ну, процес видачі ліцензій компаніям, які хочуть отримувати дозвіл на здійснення ігрової діяльності, або букмекерські контори, або казино і так далі. Тому, я думаю, все буде йти паралельно. І в найближчі місяці ми все-таки реалізуємо і приймемо ті зміни для того, щоб цей закон був більш гармонійним і правильним для України, в інтересах України. Надходження до бюджету від цієї статті, власне, від грального бізнесу, ми будемо очікувати вже з наступного року чи ще до кінця цього? В цьому році, я думаю, буде, тому що регулятор реалізує ліцензії, і це вже йде прямі надходження безпосередньо до бюджету. Тому це не будуть, звичайно, такі цифри у вигляді декількох мільярдів доларів, однак це буде доволі вагомо, і, можливо, це додасть додаткове фінансування. Ми знаємо, що в нас в законі прописано, що всі доходи від ігрової діяльності будуть спрямовуватися на відповідний фонд по фінансуванню медицини, спорту, так? По освіті. Тому це якраз буде чудовим ще одним елементом фінансування для тих самих лікарень, які, скажімо так, потребують тотальної реконструкції, якщо ми навіть на рівень районних центрів. Це і спортивні школи, це, наприклад, спортивні ліцеї, які є і зараз запускаються по території України, це і фінансування освіти, науки і так далі. Тому доволі вагомою буде така підтримка. І вже в цьому році. Як ви оцінюєте ідею Кравчука, нового керівника з української сторони ОТГК у переговорному процесі щодо створення вільної економічної зони на Донбасі? Я думаю, що зараз розглядають різні варіанти для того, щоб Донбас отримав нове економічне вдихання в цей регіон, оскільки за останніми підрахунками ми чули, що міністр Резніков порахував, що близько 10 мільярдів доларів необхідно для того, щоб економічно відродити Донбас. Тому шукають нові елементи, таким чином туди спрямувати цю суму коштів. І один із механізмів якраз і прозвучав ось та вільна зона. Наскільки це реально, які там механізми і що конкретно пропонується, це потрібно вже дивитися у форматі документу. Ідея цікава, ідея правильна, однак які механізми пропонуються, потрібно ознайомитись більш детально.
Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що з нами на зв'язку був народний депутат України, який представляє комітет, профільний комітет з питань економічного розвитку Богдан Кицак. Пане Богдане, вам дякую за розмову і дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському, не перемикайтеся, адже ми працюємо для вас.